Піднімалось сонечко поволі у свою дорогу нелегку, посиділо трішки на тополі, та й спустилось спати за ріку. Тут же сутінки на зраз повибігали і розсілись чинно по кутках. У садки, в ліси понаповзали, залягли в деревах і в кущах, а за сутінками йшла казкова нічка, повний місяць в небо випливав, і закуталась туманом білим річка, та спросоння сад старий зітхав.